пізніше, ніж попередні роки. І кіно цього року, і мандрівний фестиваль, він якби пройде і проходить уже в 22 областях України. І буде показано, фільми будуть демонструватися в 220 містах України. Це дуже значне охоплення, бо коли ми починали в 2007 році, це були якби дуже мало областей і дуже мало міст, в яких потрапляли покази документального кіно. Цього року і фестиваль «Докудейс», і мандрівний фестиваль документального кіно «Права людина» присвячений цифровим технологіям. Тобто їх великі можливості, які надають ці цифрові технології, і великим ризикам, з якими стикаються наші люди. Я пам'ятаю, які були цифрові технології на початку, коли я починала свою професійну діяльність, коли ми ще користувалися перфокартами для того, щоб якусь програму завести в комп'ютер, для того, щоб якісь обчислення провести. І до сьогоднішнього дня, коли в нас з'явилися соціальні мережі, які теж докорінно змінили взагалі розповсюдження інформації в суспільстві.